У Києві продовжують оновлювати укриття. Подекуди підвали перетворюються на цілі творчі простори, а подекуди на дверях встановлюють системи електромагнітних замків. Ті автоматично реагують на сповіщення про повітряну тривогу і відкривають двері. Детальніше про все наш наступний сюжет. Головне, щоб діти не бачили, не знали, що там коїться. Так якщо ми будемо прибігати і казати дітям, там ракети, там що, воно їм не потрібно. Треба жити, тому що діти – це наше майбутнє. Вентиляція, новенькі санвузли, безкоштовний вай-фай та проєктор. Такий вигляд нині має укриття гімназії в Оболонському районі Києва. На місці старенького шкільного тиру тепер сучасний, творчий, а головне – безпечний простір. У нас є генератор тут, який підключений до системи. І коли не було світла, цей генератор повністю запітував нам наше укриття від екрана до моторів в туалеті. Також ми розмістили в кабінетах телевізори плазми, де теж ми можемо транслювати чи мультики, фільми, чи уроки. В укритті одночасно може знаходитися близько 5000 людей. Під час повітряних тривог сюди обіцяють пускати не тільки учнів. Сюди має доступ будь-яка людина, яка хоче безпечно укритися під час обстрілів. Це був перший проєкт, який був реалізований за ініціативою нашої адміністрації в минулому році за позабюджетне фінансування. Він почався реалізувати фактично на третій місяць після того, як ворожа армія була вибита нашими захисниками з околиць Києва. Набагато раніше, ніж взагалі міська влада і міський бюджет виділили будь-яке цільове фінансування, ми розуміли пріоритетність даного напрямку і почали активно шукати донорські, меценатські кошти, будь-які ресурси, які б дали змогу забезпечити безпековий простір в освітньому напрямку. Торік у районі було реалізовано 3 таких проєкти. Завдяки коштам небайдужих меценатів. Цьогоріч до 1 вересня обладнаних укриттів стане ще більше, обіцяють чиновники. На цей рік у нас заплановано 4. Фактична сума залучених коштів майже 10 мільйонів гривень. І ми намагаємося латати ті діри, які є, за рахунок донорських коштів. Більше того, залучення донорських коштів дає змогу обходити деякі бюрократичні процедури, які на рівні там КМДА присутні. Причому такі бюрократичні процедури, які не впливають позитивно на якість, вони лише затягують час. А це вже Дарницький район Києва. Тут, аби забезпечити цілодобовий безперешкодний доступ до укриттів, запроваджують систему автоматичного дистанційного відкриття електромагнітних замків. Магнітний електрозамок, який буде відкриватися під час сигналу повітряної тривоги автоматично, після її завершення автоматично на магнітні двері, на магнітному замку будуть закриватися. Зараз кошти бюджетні для цього не витрачаються. Це є ініціатива наша, яка підтримана суб'єктом господарювання підприємцям, які реалізовують це за власний кошт. Можу от зараз показати, як вона працює. Решітка 7, 9, 8, 7. Ласкаво просимо. Бачите, запрошують укриття, бо двері відкриваються. Ідея запровадити таку систему на укриттях надійшла від мешканців житлових будинків, кажуть посадовці. Місцеві стали побоюватися за цілісність майна. До того ж, досі на слуху трагедія, що сталася у Києві в ніч проти 1 червня. Під час тривоги люди кинулися до укриття, але двері були зачинені. Як наслідок, 3 загиблих людей. Укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. І в той момент прилетіло. З дитини все добре, а дружина загинула. Є людський фактор, є питання секунд, і реагування має бути миттєво. Треба автоматизувати для того, щоб не було можливості зробити щось не так. У разі відсутності, наприклад, електропостачання, як воно працює, фізично просто тоді замок електромагнітний вимкнений і воно цілодобово відчинено. Ремонт в укритті досі триває. Тут уже встановлено потужну вентиляцію, майстри завершують оздоблення кімнат. Ремонт планують закінчити до кінця поточного місяця. Юлія Жуховська, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».